Царство і сили, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Майдан дуже багато дав. Він, по-перше, вселив віру українців в себе, об'єднав нас як націю, розділив. Ми тепер знаємо своє чуже. Це діти, це наші діти, це діти наших України. От так хочеться нам, матерям, щоб наші діти нічого поганого не більш не бачили. Першу барикаду, яку думали, що побудують волиняни, то на барикаду були волиняни, рівняни і кияни. То це така спільна була, співдружня барикада. Львів'яни велику барикаду, тернополяни велику, франківці свою велику. А вже наші три райони, якби три області, то робили окрему барикаду. Ми принаймні доклали тих зусиль, яких могли, але трошечки не дотиснули, це реально шкода. Ну, я сподіваюся, що або це все якось мирним шляхом вирішиться найближчим часом, або будемо дивитися, що буде далі. На всяк випадок досвід у нас вже є.